зараз вечір, я йду додому і хочу вам дещо показати. Дивіться. Hey guys, are you on Facebook? Yeah, me too. You're live? Yeah, that's streaming nice. You live to Europe. This is so awesome. To Europe? Yeah. Hey. What's up? Hey. What's up to Europe? All right, I'll man. Over there. See you later. Bye. Це в нашому районі. Молоді хлопці на двох конях, два ковбої, їдуть додому. Нормальний номер? Ну, щоб ви побачили, як район виглядає, давайте ще раз скажу. Все, бачите я. Там автобусна остановка, да? Пальми. Тут сучасні дома, сучасна інфраструктура. Я знаю, ви всі спите, а завтра подивитесь. Хто не спить, то подивиться зараз. Тобто це вечір. Все таке рожевеньке, бо це ці ртутні лампи. Але просто хочу вам показати. Я побачив хлопців на конях, вони там їдуть. Десь там далеко вже вам не видно. Бо це називається девелопмент. Тобто це хтось купив, багата людина. Ну, як правило, це не людина. Як правило, це... Давайте переключимо свій фейс. Трошки темно, бачите. І тут послабіша камера, яка на мене. Тобто тут дві камери від мене, більш така потужня, і на мене. Камера, яка на мене, їй подобається, щоб було більше світла. Інакше, бачите, такі мурашки йдуть блакитні. Вона намагається викрутити сенситивність. Так от, як це працює? Девелопмент купляє, як правило, компанія якась. Це земля. Вони купляють цю землю. Земля вся приватна. Вона або державна, або приватна в Сполучених Штатах Америки. Девелопмент будують, може один людина бути застройщик, да, забудовник, може бути компанія, тобто консорціум, декілька компаній, може бути одна компанія, вона може бути дуже потужна і велика, і це може бути акціонерне товариство відкритого типу, да, якого ціни папери торгуються на, наприклад, на всі собачки охороняють. От, торгуються на біржі, да? От. Вони купляють землю. Земля є, ну, тобто вона на продаж, вона приватна. Колись тут були поля, отут, де я йду зараз, це були поля, де хлопок вирощувався, що вони тут ще, люцерну, рожеві кущі, ну, тобто ближче там до Air Force Base, тобто бази військово-повітряних сил. І вони купляють цю землю, бо вона в вільній продажі. Да? Фермер взяв, продав своє поле, продав свою землю. Компанії купили цю землю і будують. Блін, тут темно трошки, я вибачаюсь. Ну, що я можу показати? Ну, темно тут, я не знаю, чому тут фонарів нема. Ось я переключу вам. А, нічого ви не побачите. Коротше, тут воно так красиво. Якісь стовпчики, оце пальми там, ну вам нічого не видно, за що я вибачаюся. Ось цю інфраструктуру, а тут поганий фонар, ось цю інфраструктуру, це будується ще до того, як з'являться дома. Тобто всі шляхи побудовані до домів, зрозуміло, да? Вся інфраструктура, оця палка стирчить, це я не пам'ятаю, що тут. Тут, якщо їм треба щось взяти для світлофора, то тут воно є. А оце підбул загубився. І хтось його знайшов. Не знаю, чи бачите ви. Фандох. Ось людина бігає вечором. Пробіжечки робить. Hey man, what's up? Ось все. Так. Тут фонар не працює. Що я вибачаюся. Ладно, пішли далі. От. Коротше, дивіться. Ось я стою на перехресті.
Оце тут один девелопмент, на цьому другий, тут третій, тут четвертий. Оці були чотири поля різних, да? І всі ці чотири різних. Давайте я на себе переключу, може. Моє обличчя все ж таки краще, ніж абсолютно майже темрява, да? А, тут світліше, я не знаю, але тут не просто така несенситивна камера. От, і... Привіт, Чикаго, я теж мотолюбитель, ми всі мотолюбителі. Оце зараз в мене нормальне обличчя, бо це машина їде на дальньому світлу, то нормально світить. Зараз буде знову темно. Так от, до чого я йду? Ці development companies, тобто це компанії-забудовники. От як працюють забудовники, да? Вони купили землю, вони, тут тільки residential, і residential є різним. Є residential, тобто тільки житлове можна будувати, да? Є таке, де поверхи можна будувати, але це робиться, як правило, близько до центру міста. А всі ці окраїни, все таке, це одно- або двохповерхові будинки можна тільки будувати. І у людей повинні будинки бути не менше такої-то квадратури. Саме маленька квадратура, я вам одразу кажу, 140 квадратних метрів. Це саме маленький будинок. Це саме маленький будинок буде 140 квадратних метрів. Тут. От. І що ще? І вони дають план, як вони це будуть будувати. Тобто ось я вам переключаю камеру. Ось усі ці кустики, да? Бачите, да? Усі ці діла. Оце все. Там далі дерева йдуть, вже теми. Ось це по плані. Це все вони повинні побудувати. Вони це все будують. Дерева садять, кущі, все роблять. І лише тільки після цього починають будувати будинки. Так, зараз буде темно, не звертайте уваги. О, щось тут половина фонарів. Не знаю. Чомусь виключено. О, сузір'я Оріона бачу в небі. От. Так що я вибачаю, що так темно. О, мої окуляри зато видно, да? От. І отак, дивіться, вони побудували, і всі ці дома продають, і деякі дома продають ще до того, як вони побудовані. І грошей у людей немає стільки, як правило, да? Люди з банками працюють. Тобто, заходить банк в це, да? Банк спонсорує це, банк свої проценти на цьому має, і немаленькі. Людям зручно, да? Люди беруть тут або на 15, як правило, або на 30 років, щоб виплачувати будинок. Що ще? І все, забудовник свої гроші отримав, пішов далі щось забудовувати. І отак от воно працює все. Давайте я переключу знову камеру. О, може трошки щось побачити. Ну, не, вам не видно, на жаль. Я дуже шкодую, що вам не видно, я не можу. Чи можна тут якось цю камеру? Ні. Фейсбук щось не дуже дозволяє мені викрутити. Бо тут навколо пальми, ну вам не видно нічого. Тільки стовбури може якісь торчать. От тут три стовбури, що бачите, це пальми. Оце кожна пальма, її років. Десь 25, може, 15. Тобто їх привезли вже десятирічними і сюди вкопали. Десятирічна пальма коштує, ну, десь від 5 до 10 тисяч доларів. Тобто це все забудовник, скільки грошей сюди вклав. Щоб людям було приємно, все. Ось ще якась людина біжить. Тобто все це працює саме таким чином. Він мене не почує, бо в нього спортивні такі слухавки, але він кивнув мені головою. Всі привітливі, всі одне з одним. Тут здоровгаються, це я. Оце примара така, бачите такі. Просто, ну, я не можу це пояснити. Я просто, щоб в мене був час все вам це показувати, все вам це розказувати, як люди живуть, як можна жити. То, ну, що я вам можу розказувати ще? Отак от воно все працює. Але да, ці... А, так до чого я це казав? Тобто зараз те, де я пройшов, це отут усіх ділянка землі десь, я не знаю, ну дуже маленька. Це, мабуть, 2 сотки в кожного тут є. Чи щось таке. Ну маленька. Ну тут ніхто ж городиці не робить і картоплю не сажає. Зрозуміло. Бо вона коштує копійки. В супермаркеті, а скільки коштує яйця, то вам Ростік Шапошніков вже там зробив революцію, що там перетрухало весь цей український уряд, да? О. І ось типовий двохетажний, не знаю, чи його буде. Видно.
Да, видно, бачите. Оце двохэтажний. Домівка. Купа машин напаркована. Сім'я, мабуть, типова мексиканська сім'я. 8-10 людей. Ось. Ось так от воно виглядає. Це двохэтажна домівка. О. Ну, о. Чому я це все веду? А тут поруч є зовсім інший прапортіс, так звані horse property. Що таке horse property? Horse property – це де в тобі є, ну, десь там, я не знаю, скільки соток, але, ну, там набагато більше землі. І там можна робити загони, там можна робити такі всякі споруди, і ти можеш тримати там цих коней, ну, якусь ще худобу, я не чув, щоб тримали. Дехто там може якісь там ці лами якісь ще є чи щось деякі тримають. Ну це так, на любителя. От. Тобто horse property можна теж купити, воно буде дорожче, ніж те, що тут можна купити. Бо тут, ну, в тебе там тільки задній двір та басейн та все. І більш так нічого немає. От. Цей дом, я пам'ятаю, був на продаж, той же купив його. Ну, давайте переключу, може ви побачите. Ось так воно виглядає. Двоповерховий. І ось таке зроблено декоративним каменем все. І гараж, стандартний гараж на дві машини, там зверху. А там зверху... Спальня часті, щось таке. О. Ну... Покажу вам завтра, чи там післязавтра. Вже днем буде набагато краще видно, як воно тут все оздоблено. І побудовано в 2007 році. Ось я можу вам переключити. Оце на бетоні. Це така дорожка. Це тут хтось щербень порозкидує. От. Тобто ці дорожки в 2007 році були зроблені, щоб ви розуміли. А дома тут люди заселялись в 2010-му. Тобто це вже 8 років в цьому райончику. Всі ці дорожки, всі ці, де ходити людям, все цементне, все бетонне, все таке, ну, навіки зроблено. З усіма цими, воно ще людина біжить там. Бігають люди для здоров'я. З усіма цими спусками, тут нема таке, щоб коляску, мамаша повинна була якось там, ну, як цей бордюр, да, піднімати якось там. Завжди зроблені такі маленькі, це стандарт, це закон такий. Ось о, там такий водосток, я не знаю, чи ви побачите. Ось о, бачите, стовп і таке щось чорне вдоль бордюра, це водосток там іде. А якщо ви подивитесь, як зроблені, зараз я вам покажу. Ось, бачите отаке? Спеціально робиться ребристе, щоб людина, якщо це людина з спеціальними потребами, щоб могла на колясі тут проїхати, стати, пропустити машину, з'їхати. І ось він з'їжджає, якщо треба, через дорогу. І ось я вам показую, як робиться нормально в людей. Бачите? Сюди він заїжджає. Бачите? Бордюр іде, спускається до нуля. Ось людина заїжджає на колясці, інвалідні, якщо треба. Ось далі, тут через дорогу те ж саме. Те ж саме зроблено. Це стандарт. Це стандарт, це закон, це, ну, обов'язково. Плюс в цих всіх девелопментах обов'язково галявини зроблені. І дитячі такі сучасні площадки гравні, і там таке схоже на асфальт, але якщо підійдеш ближче, то там якось технології вони роблять. Там іде поролон під ним, а зверху, от виглядає точно як асфальт такий крупний, але це не асфальт, це резинова крошка з цих автопокришек, які переробляються і робляться таке покриття. І дитина, якщо впаде, ніколи не заб'ється там. От. І галявинки, я не знаю, чи вам видно, да. От там далі, воно далі йде, ну, дана тема. Тобто, дома ось, і от там. А між ними така йде зелена галявина, тобто їх тут теж багато зроблено, щоб можна
Ну, просто тупо на траві погуляти. Трава вся підстрижена, все зроблено. А оце водосток тут зроблений, блін, нічого. Тут не побачите? А ні, бачите. Ось о. Оце там все камінням крупним таким викладено. Тут, якщо паводок весняний чи щось таке, десь вода, все це вже інженерія вся зроблена для того, щоб ніде нічого не затопило, щоб було води. Куди діватися? Ну, тобто, слухайте, ну люди розумні, у людей освіта, у людей нормальна інженерна, архітектурна освіта, закони працюють, тобто закони будівництва насамперед, все стандартизовано абсолютно, не можете розетку там вище чи нижче якоїсь висоти зробити. В кожній кімнаті сенсор диму, тільки якийсь дим, кричить, пищить так, що підніме навіть сусідів. Тобто це для того, щоб люди, от зараз чую, от прохожу мимо, і відчуваю запах цього прального засобу, такий з цим, з якимись парфумами. Оце людина зараз постиралася і кинула в сушилку. І з сушилки там є отвір, де воно на вулицю виходить, бо гарячий воздух і таке воно десь сантиметрів 15 діаметри, така серйозна труба йде. От. Це ті отвори, про які я казав, що я їх шукав в Києві, дивився на ці новобудови всі, ну цікаво було, лазив там. В Києві, в Борисполі, там гора щасливе, там ніде нема цих отворів. Всі сушать білізну на мотузках. То про що казати? Як кажуть в Америці, you can buy class. Class – це, перекладаю, шляхетність. Шляхетність за гроші не купиш. Та розвиток та рівень. От такі справи. Hey man, what's up? От. А пошта, тут поштові ящики такі на вулиці. Воно людину там щось бере, але я не буду включати, показувати, щоб він там не губився, бідолашки. Щоб його не засмучувати. Пошта на вулиці. Привозять, цей поштовий робітник це розпихує, і все. Так, хтось поставив байк і забув виключити в ньому світло, я бачу, що горить. Посадить акумуляторну батарею. Ну, і в хаті вже темно, я вже стучатися не буду казати. Вже завтра буде заряджати. Як це так байк виключити, ключа витащити, щоб в ньому щось горіло? Я щось не дуже розумію. От такі справи. Ну, дивіться, жловство, продажність. Це все ж від нас залежить, правильно? Все залежить від нас. І тут я бачу цю трансформацію. Тут приїжджають, ну, дивіться, тут до Мексики 50 міль, 80 кілометрів, тобто, да? Тобто тут, ну, зараз там, не зараз, а після 2001-го побудували серйозну стіну, але я пам'ятаю, що я привозив запчастя на цю стіну. В якому це було році? В 7-8 році ще її будували. Потім її побудували від Тихого океану. Нафіг, я не знаю, там до куди. Ну, до Мексиканського заливу, так. Да. Повністю. Тобто Техас, я пам'ятаю, возили ці деталі, компанія моя возила. Аризона, Нью-Мексико. Це всі штати, де кордон йде з Мексикою. І Каліфорнія. 4 штати, де кордон з Мексикою. От. І скільки людей поприїжджало з Мексики, і прям видно, як люди підлаштовуються, міняються, вони сприймають оцю культуру, це якийсь рівень. Оцей район, де я от зараз іду, він білий, я думаю, на 40%, 60% все ж таки мексиканці. Або, ну, може їх там 55 і ще 5% чорних. Чорних дуже мало в Аризоні. От. І чорні тут дуже сильно відрізняються від тих чорних, що в Нью-Йорку, чи там, ну, взагалі на Східному узбережжі. Вони там дуже расисти, дуже-дуже такі агресивні і не дуже приємні для спілкування, я вам чесно скажу. Тут чорні зовсім відрізняються, на півдні чорні зовсім інші. От такі от справи, такий вийшов етер, який я навіть не планував, чесно кажучи, робити, но... Я йшов, і я, чесно говоря, сам був шокований, що
в нашому районі. Два хлопці їдуть на конях. Коні тавровані, я бачив, там, тобто ранчо в них якесь тут десь неподалек. І в седлах, і сидять на Фейсбуці. Їде на коні, і на Фейсбуці щось там. І ви ж бачили, це були хлопчики десь там, я не знаю, 15-17 років старших класів. І такий, what's up, Europe? Я їм сказав, що на Європу транслюю зараз Фейсбук. Отакі от справи. Ну, а у нас справи, я потім буду робити інструкційне відео. Я буду казати, що нам треба зараз, бо Конгрес вже не за горами. До початку роботи Конгресу залишається фактично 2 місяці. За ці 2 місяці треба, щоб всі зрозуміли, що це таке. Достучатися до тих, до кого ще не достучалися. Суспільні організації, політичні організації повинні для себе вирішити, чи вони будуть, ну це я вже кажу про президентську гонку, чи вони хочуть і будуть цьому приймати участь. І я вже можу сказати, що ми готуємо зміни і доповнення до Кримінального кодексу. Також ми готуємо... Hey. Oh, that's fine. Let me switch the camera. What is it, like pitbull? Yes, sir. Okay, he needs to sniff me first, right? He wants to sniff, and you see his tail is wagging, so he's very he's content. He's happy. He's not met anybody that's not his friend. That's pretty he cool, loves yeah. Everybody. I don't know why they profile on those dogs like they are aggressive. You have some I know owners that just treat them so badly and do terrible things with yeah? them. So okay. He's a sweetie. Yeah, I see. Muscular, huh? Very strong, much so. Strong. I know they're really good with kids and everything, oh, and smart. They're so loyal. Yeah, and they're smart they too. They're so loyal. Well. He not has no not, manners not that smart, but they kind, right? That's what we're trying to he say? He has no manners sometimes. Uh-huh. Usually he likes to, when he first meets somebody, he wants to always jump and give you a kiss on your cheek. Uh-huh. But I'm trying to get him to where he... No, that's jump, fine. No how old is he? How old he is he? He is 8. 8 years? Yes, sir. Looks so young, I don't know. Yeah, he's been well taken care of. He's very spoiled, so. Ah, okay. Well, why not? He's in America, right? That's right. It's not some kind of, like, I don't know, like... some country that people are angry or and eat them and that kind of stuff. I don't think they eat them. I don't believe. Maybe Korea. Maybe I don't know. Korea, maybe yes, Korea. Yes, I don't know. I never heard that anyone else like... Not in this, not any place but Korea, huh? I don't know. I don't even know if it's a urban legend or something. No, it's true. My daughter-in-law lived in Korea. She lived in South Korea? South Korea. Okay. Seoul, South Korea. Yeah. And what? Her parents were military, so okay. They were stationed there. And they do eat dogs there? Oh, my God. This dogs. Is so sad. They sell yeah. them in the open market, and it's just like... This is sad, yeah. It really is. Because dogs, they used to be wolves, right? Yes. And then they got domesticated because they were helping people. When people start having sheep and cattle and things yeah. like that. Yes. So some wolves like start to come in closer because people would give them some food, and that's how they transformed to the dogs, became, right? Turned into dogs. Yeah. And then the breeds became. Yeah, exactly. So why would you like? I mean, come on, this is like freaking cannibalism for me. Like you eating really your friend, is. Right? It really is. Like it's I would say it's moral cannibalism, right? I totally agree. Yeah. Okay. We're out getting our night walk out, getting his exercise and yeah. mine too. me too, because I'm driving truck and I'm like, oh yeah, it's killing me, so oh, I have yeah. to walk sometimes. My best friend and her husband used to drive cross country tag teams. Uh huh. Hard okay. life. Oh, so. that's even harder than what I do. Yeah. But anyway, okay. Have a you nice have night. Have a nice evening, mm-hmm. sir. О, таке цуценя. Пітбул. Пітбул такий мускулістий. Мене завалить там з одного, я думаю, один раз пригне, я вже не встану. Ну, повністю. Перший раз мене собака бачить і бачить, яка ну, дружня і все таке інше. Але, ну, якщо треба захистити хазяйку, я думаю, що ця собачка впорається.
Що ви там питаєте про кандидата в президенти? Давайте поговоримо. Кандидата в президенти на Конгресі беремо такого, який подобається, чи такого, який матиме шанс на перемогу. Я, чесно говоря, не дуже поняв цього питання. Що значить подобається? Звісно, що людина повинна вам подобатися. Але як вона повинна вам подобатися? Ви повинні людину запитувати питання різні, да? Ставити гострі питання. На Конгрес треба їхати підготовленим. Якщо ви їдете у якості делегата-свідка, у вас вже свій виступ. Виступи будуть там від 5, ну, максимум 15 хвилин. Це щось серйозне, дуже кейс якийсь, да? І багато доказів, і багато свідків, наприклад. От. Наприклад, такий кейс, як торнадо, да, там треба, ну, мінімум 15 хвилин цьому виділити, наприклад. От. Якщо цей кейс менше, то там менше часу виділяється на це, зрозуміло, да? От. Нам треба, тобто, треба їхати, знати, чи ти їдеш якось делегата-свідка. Тобто, ти будеш приймати участь в голосуванні, ти будеш приймати участь там в обиранні там кандидата, ти будеш, але ти також свідок, тобто, ти будеш, в тебе буде виступ коротенький. От. Якщо просто делегатом, значить просто делегатом. Потім, трошки пізніше, повністю вам буде опублікована адженда. Адженда – це є розклад роботи Конгресу. Це 3 доби. Я не знаю, там, починаємо в 8 ранку, в 10:30 перерва на каву на 30 хвилин, кому що треба зробити. В 11:00 знову всі в залі конгресійному. З часу до 3:00 перерва на обід, дуже довго, 2 години, щоб люди могли все зробити, що їм треба, і все таке. Потім з 3:00, наприклад, вже до десь 6:00, а коли треба і до 7:00 затягнеться, це вже йдуть дебати. Бо друга половина дня, оця після обідня, це буде присвячено кандидатам, хто буде подавати заявки на кандидатство в президент. Що значить, людина має шанси на успіх? Будь-яка людина повинна мати шанси на успіх. Я повторюю, на Конгресі. От до чого ви не звикли? От ви звикли, що у вас повинні бути якісь постійно гравці, яких ви дуже добре знаєте. Вони абсолютно не ідеальні, вони якісь старі, потаскані, але ви все одно будете за них голосувати. Оце я взагалі не розумію. Чому кандидатом президента не може бути людина, яка була фактично до цього невідома? Я не розумію цього. Чому кандидатом президента не може бути людина, якою є, я не знаю, ну, вища освіта повинна бути, я думаю, да, як мінімум. Людина, яка була, наприклад, бізнесменом середньої ланки, дуже-дуже, тобто маленький бізнес якийсь, ну нічого серйозного, да? Ніякі там оборудки, ніякі там олігархи, нічого, людина ця ніколи там не була. Скільки таких людей є, да? Що взяли, покинули свій бізнес, пішли на фронт, почали щось там, ну, з собою жертвували і все таке інше. Що, таких мало людей? Та у вас мільйони людей. Мільйони людей ні, вперлися в якихось старих пердунів цих і пердух, які постійно там вже мільйони, мільярди вже склали і постійно на них дивитися. Я не розумію цього взагалі. Я взагалі не розумію. Я абсолютно нормально віднесусь до того, що єдиним народним кандидатом в президента, наприклад, стане людина, яку до цього ніхто ніколи не чув, там не бачив і все таке інше. Скромна людина, нормальна, адекватна. І, бо як, коли ми починаємо раунди виборів та дебати, треба дивитися на розум, на розвиток людини. Якщо людина може адекватно відповісти на питання, якщо людині ставиш задачу, наприклад, як ви бачите там реформування того, да, чи того, і людина абсолютно адекватно це відповідає і розказує своє бачення, і ти бачиш, що людина якби розуміється в цьому. Ну, чому ні? Я не знаю. Саме так і повинно відбуватися, саме таким чином. Це повинно бути багато політичних, скажімо так, платформ, якщо робити це цивілізовано, мирним шляхом, еволюційним шляхом. Саме так повинні політики у вас виходити. У вас політики не через те сито проходять, ви розумієте? От ви зрозумієте це, я намагаюся вас навчити того, чому, чого я знаю. У вас через не те сито вони проходять. У вас, щоб політик дійшов до якогось кандидата в президенти чи щось таке, він повинен через такі корупційні щаблі пройти, що він скурлюється, поки він дійде.
Поки він дійде, він вже скурвлений, він вже звик договарюватися, він вже звик робити компроміси там, де сучасний політик компромісів робити не повинен. У вас якесь незрозуміло, чому у вас оце, ви в положенні терпіл? Тому що ви постійно звикли про щось договарюватися, бо є моменти, є такі лінії, які не можна вже переступати і договарюватися не можемо. Приклад Савченко саме яскравий. От правильно, хто там сказав про неї? Не пам'ятаю. Хмара про неї дуже гарно сказав. І хто ще про неї? Що в неї каша, в неї в голові каша. Людина, хто ще сказав гарно, не пам'ятаю, чи Гордон, чи Парасюк. Хтось дуже гарно сказав про неї, що в неї немає. Вона не розуміє, що таке погане, що таке, ну, добре. Вона не розуміє цього. Вона от як Тарасик Чорновол. Колись він там в студії в мене образився на мене. Да? Я підійшов до Wi-Fi, і воно починає Wi-Fi мій ловити. Я вибачаюсь за це. Воно починає переключатися з Wi-Fi на мобілку. От. І Тарасик Чорновіл колись почав мені там розказувати, що я пішов з Яником, тому що я вважав, що команда Ющенка вбила мого батька, і тому я вирішив, ворог мого ворога, мій друг і все таке. Ну, якусь маячню. Ну, маячню. Ну, що, в тебе не може бути 2 різних ворога, чи 10 різних ворогів, чи ще щось. Ну, якась така, начебто логіка, ну, вона така дитяча. І це у Савченка те ж саме відбулося. Тобто, ну, знову повторюю, це тільки в тому випадку, якщо насправді те, що показали, там, ну, хоч 60% правда. Ну, я думаю, ну, не те, що показали, а ми точно знаємо, що вона їздила, там, Захарченко розмовляла, да, там, то, спочатку це начебто полонених виручити і все таке. Але якщо вона з кимось домовлялась і або до когось зверталась навіть за зброєю, чи будь-якими засобами, там, якоюсь допомогою, якоюсь ще щось, це означає, що ця людина не розуміє. Вона не розуміє, що є лінії, які не можна переступати. І це біда українського суспільства. І це біда, бо ви постійно самі себе привчаєте, і своїх дітей ви привчаєте до цього, що можна... Бля, задовбало, я вибачаюсь. Підійду ближче. Заради якоїсь там незрозумілої, що така мета свята, от заради цієї святої мети, все, можна переступити ці пороги, да, ці лінії тонкі, червоні, які, ну... переступати не можна. І саме тому відбулося те, що відбулося. Відбулося повне занепад моральний суспільства українського, повний занепад етичних якихось якостей, розумієте? Якоїсь оця вірність, оце от що таке погане, що таке добре, да? Оце, де правда, де кривда, все повністю все перемішалося. Тому що ви там лінію переступили, ви там лінію переступили, ви там, а, ну це заради дитей, да, треба збрехати дитині, ну це ж заради її майбутнього краще, да. От там десь дитину треба її особистість запресувати, бо, ну, щоб люди вийшли, да. Ну якусь отаку маячню собі придумайте, і це воно в усіх процесах. І щодо Конгресу і кандидата в президент, ну, воно ж нічим не відрізняється, розумієте? Все те ж саме. Ви бачите людину, яка не є, ну, я вважаю, є такі ознаки, які повинні одразу включати, ну, сигнал, що все, цю людину треба боятися, якщо ця людина займе вищий пост. А у вас це не включається. У вас це просто не включається, бо ви настільки звикли самі переступати всі ці лінії етичні і совісті. Совість свою, ви звикли її запихувати кудись там, да, подалі, в якусь шафу. Свою власну совість. Бо треба те. Бо там ця от, як її там, Світлана, да, що нещодавно в ефір виходила, і що з цією психушками на неї тисне поліція, да, і всі ці діла. От. Але що вона почала потім в кінці мене питати? Да? Ну, ми ж Росію перемогти не можемо. А чого ти взяла? Чого ти взяла? Іди вчи історію. Іди дивись, що Фінляндія зробила з могутнім Радянським Союзом. Подивись. І все. А Україна не Фінляндія. Україна набагато могутніша. Але треба людей докупи звести. Треба людям сказати, все, ми більше не переступаємо ці лінії. Ні, не буде такого. Не буде такого, що людей зараз судять за Майдан, що вони когось там з Беркута вбили. Їх вже все, тащують суд, вже почалися суди. І жодного Беркута не засуджено. Не буде цього, цього не повинно бути. Все, тут нема про що думати, нема що обговорювати. Ви постійно сидите і обговорюєте, ой, як те. Досить, ну, язиками лячкати, досить обговорювати. Є лінія, яку ти не переступаєш, все. Спростіть це бачення. У всіх дуже складне бачення. Геополітичне. Бенефіціари.
Що там Європа? А ми ж не можемо тих перемогти. А ми ж не можемо те. Спростіть своє бачення. Спростіть. Це все набагато проще. Є лінії, які не можна переступати. І я сподіваюся, що ми зберемо цей конгрес. Я сподіваюся, що ми зберемо гроші самі. Я сподіваюся, що ми знайдемо приміщення, яке ми зможемо собі дозволити з цими маленькими грошами, які ми зберемо. Нема в нас ні олігархів, ні підтримки. Серйозно, нікого нема. Нікого нема. Ви є. Ви самі є. Ви повинні для себе вирішити. Задовбалася штучка, вибачаюсь. Ви для себе повинні вирішити, ви будете частиною історії, чи ви будете худобу, яку будуть гнати якийсь черговий поводир, да, і буде казати вам, що робити. А це, ну, безмежжя, коли ветеранів бойових дій. Ну, я не уявляю, ну як? Як можна ветеранів поставити на коліна в американському якомусь місці під час протесту? Я не розумію. Я, ну, це неможливо було. Це було просто неможливо. НАТО би в цих поліцейських розірвав би на шматки. Та це неможливо. І ви будете дивуватися, скільки в поліції є навіть ветеранів бойових дій. І все одно вони проти своїх же побратимів ідуть. Американські поліцейські, яких в американських поліціях, я вам даю гарантію, 60% це ветерани Збройних сил. Це морська піхота, та, там, армія і все таке інше. Ніколи вони своїх побратимів. Задовбала ця фігня. Підійшов до цього Wi-Fi, воно пригає на нього. Надо відійти подалі. А, розумієте? Ніколи вони, щоб своїх побратимів поставити на коліна, такого, ну, немає. І це все лінії, розумієте? Люди, американська розбалася фігня. Все, я закінчую цей етер, тому що ця фігня задовбала. Фізично поставити вони змогли, але до пори до часу. Пані Олександра, ніякого не пори, не часу. Поки ми не встанемо і не покараємо, а ще покарати треба грамотно. А ще для цього хтось повинен ризикувати своєю свободою, життям, здоров'ям. Це хтось повинен робити. А просто так сидіти, ляпати, та пам'ятайте, ой, скоро вибори, це все тимчасово, будуть вибори. І ніяких виборів. І 5 років просиділи на сраці. Ой, прийдуть атошники і все розберуться. Ну і що, прийшли атошники, далі що? Нічого. Це все балаканина. Це все балаканина. Балакати можна дуже багато. Та ми це все до пори, да це все до часу. Та у вас це пора до часу, вже людей вмерло вже 2 покоління. А у вас все продовжується, розумієте? Треба ставати та робити. Ладно, друзі, добрі. Такий етер якийсь нічний, да? Темний. Дякую за увагу. І потім я зроблю вже такий нормальний якийсь.